Доброго ранку, до вашої уваги новини. У студії працює Юлія Норовкова. Короткометражний фільм «На своїй землі» виграв гран-при 3-го Канівського міжнародного кінофестивалю імені Юрія Іллєнка. Режисер стрічки Олександр Кірієнко. Нагадаємо, фестиваль проходив із 17 до 19 серпня. До його програми увійшли художні, документальні, соціальні, анімаційні, українські та іноземні фільми, інформує прес-служба Держкіно. 12% працездатного населення Черкащини, а це 70 тисяч осіб, офіційно не оформлені на роботі. Про це повідомляє начальниця відділу з питань додержання законодавства про працю та зайнятість управління Держпраці області Ганна Кучер. У зв'язку з цим інспектори управління проводять рейди з виявлення незареєстрованих працівників, контролюють сфери громадського харчування, торгівлі та будівництва. На одній з перевірок побувала і наша знімальна група. Ольга Таращенко – продавчиня однієї із крамниць мережі продуктових магазинів. Чи має жінка укладений трудовий договір зі своїм роботодавцем, вирішили перевірити інспектори управління Держпраці Тетяна Томіленко та Оксана Сотник. Представтесь, будь ласка. Ви продавець? Продавець, так. Ви тут офіційно працюєте? Так. Да. Трудовий договір у вас заключений, так? Да, да? Є він у вас на робочому місці? Копія. Копії трудового договору у жінки на робочому місці не виявилось. Продавчиня зателефонувала до начальника служби безпеки магазинів. Прийшли представники ось по охороні праці. Я зараз вам доручу. Управління праці. Добрий день. Ми з управління Держпраці у Черкаській області. Мене звати Тетяна Дмитрівна, і у нас проводиться інспекційне відвідування в вашому магазині. Скажіть, трудові договори з вашим працівником, ви можете нам підвести, показати? Зі слів Ольги Терещенко, її вік передпенсійний, тому вона особисто зацікавлена у задекларованій праці. Мені потрібен стаж, так що є трудовий договір, трудова на фірмі знаходиться, перечислення йдуть в пенсійний фонд, так що те, що я знаю, те, що я вам кажу. Приблизно через годину до магазину під'їхав начальник служби безпеки магазинів Роман Калініченко. Він надав інспекторам трудовий договір, який підтверджував офіційне працевлаштування продавчині. Трудовий договір заключений. Скільки тут у вас два працівники в цьому магазині? Поки один. А повідомлення податкове є про прийняття працівника на роботу? Повідомлення про працівника. Перш чим приймається працівник на роботу, повідомляється податкова. Натомість на момент зйомки були відсутні інші документи. Це тут не повний перелік. Тому інспектори склали акт про неможливість проведення інспекційного відвідування. У зв'язку з тим, що у вас тут відсутні документи, і ми вам надаємо потім вимогу і час для того, щоб підготуватися. Частково відсутні. Можливо, вони знаходяться у ФОПах, на кому цей магазин оформлений. Я за документи не відповідаю, відповідаю за порядок. Деякі роботодавці офіційно не працевлаштовують людей, аби уникнути сплати податків та забезпечення соцгарантій працівникам, пояснює Ганна Кучер, начальниця відділу з питань додержання законодавства про працю. Станом на 1.08.2018 року з 550 інспекційних відвідувань, 392 інспекційних відвідувань було пов'язано саме з виявленням неоформленої найманої праці. За результатами цих інспекційних відвідувань у 33 роботодавців виявлено використання неоформленої найманої праці, а 24 роботодавці підмінили трудові відносини цивільно-правовими. Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини. На цьому поки що все. Більше о 8.30. Побачимось.